В нас купа аварійної інфраструктури, вулично-транспортної, а ми думаємо і віримо, що треба розширити. Та треба, напевно, думати щось інакше, якісь інакші шукати більш технологічні варіанти. Ну, це от основна проблема, це що ви сказали, що в нас, в принципі, зроблять, але в нас немає коштів потім на утримання. Ото все. Це, в принципі, до будь-якої сфери відносить, чи до транспорту. Тобто ми закуповуємо якийсь транспорт новий, але а як його валиком фарбувати? Ніхто про це навіть не думає. Потім.